Олеже, з вашої точки зору, що стало причиною, що американці пішли на такий крок, ідуть на такий крок? Ну, знаєте, якщо так подивитися цинічно, в Штатах вибори. І на цих виборах українська карта буде дуже важливою, і будь-якому кандидату важливо продемонструвати своє особисте ставлення, і що це ставлення набагато крутіше, ніж у нинішньої влади або у конкурентів. Тому я, знаєте, можу припустити обережно, що в такій ситуації політичній всередині Сполучених Штатів може статися з'явитися родзинка в вигляді того, що візьмуть Росію, врешті-решт визнають спонсором тероризму. Тому що ця дискусія вже, якщо не помиляюсь, років, ну, рік з лишнім точно фігурує в інформаційному полі Сполучених Штатів, але тоді були заяви, що ні, ми цього робити не будемо, тому що ми закриємо остаточно двері і можливості для того, для діалогу і так далі. Але зараз Росія так чинить, що ще може щось зробити таке, що Сполучені Штати, нинішня влада має на увазі, буде змушена такі визнати спонсором тероризму. І, по-перше, ближче до там кульмінації президентських виборів це може статися, тому що це можна продати всередину. Умовно, що дивіться, ми ж Росію визнали терористом, спонсором тероризму. Да? І це дасть, ну, балів, може додати нинішньому президенту 100%. А які наслідки матиме дане рішення з юридичної точки зору? Ну, по-перше, це будь-яка співпраця з Росією в економічному сенсі беремо, так? Це буде спонсорство тероризму. Тобто, умовно, це було б класично, якби Росію назвали державою-терористом, але таких нема формулювань і механізму поки що такого немає. Є оцей, і тому це додасть до санкційного тиску ще такий. Тому що тут автоматично, якщо ти допомагаєш Росії, ти є спонсором тероризму. А оцей термін і це явище, воно в усьому світі має виключно негативну конотацію. Тому я дуже хотів би, щоб Сполучені Штати на це зважилися. Пане Олеже, раніше делегація Китаю в ООН вперше проголосувала за те, щоб за резолюції Генасамблеї ООН, де назвали Росію агресором у війні проти України. Але поки що не бачимо ніяких результатів. Але ж це просто термін, розумієте, декларація. А от і коли визнається державою спонсором тероризму, там напрацьовані механізми роботи з цією державою, тобто в лапках роботи, тобто не роботи. Це чорна мітка, яка вже напрацьована. Це не просто декларація, це має юридичні, політичні наслідки, чіткі і зрозумілі, вони всі прописані. І тому Сполучені Штати і дають оцей люфт, тому що це вже будуть остаточно чорна мітка державі, з якою вже ніхто не буде співпрацювати, і, як я розумію, і діалогу то вести теж, мабуть, не захочуть, тому що з терористами не ведуть діалогів, їх знищують. Тому тут така монета, яка може впасти на різну із сторін, але я дуже хочу, щоб вона все-таки впала на сторону справедливості. Ну, виходить, що дійсно, навіть незважаючи на те, що певні обмеження там бізнесові, економічні, і самі Сполучені Штати це зазнаватимуть, їх і бізнес їхній, але якщо вони готові зараз вже навіть обговорювати подібне рішення на рівні керівника Держдепу, це вже багато що означає. Дякую дуже, пане Олеже. Олег Лісний, політолог, на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».